Всім привіт! Мене звати Яна. Вітаю вас на своєму каналі Амігуромі з Гюнеш Örgü. Сьогодні я пропоную зв'язати вам ось такого маленького сніжочка. Всі ми пам'ятаємо наше дитинство, де ми гралися в сніжки. І ось отакий маленький казковий сніжочок сьогодні прийшов до нас, тому пропоную його зв'язати. Ви можете в'язати в будь-яких кольорах, у мене це новорічні. Нам потрібна пряжа. В мене це Himalaya Dolphin Baby. 100 грамах 120 метрів, 131 ярд. Нам потрібний білий та червоний колір. Для плюшевої пряжі я використовую гачок 4 мм. Це в мене тюліп. Також нам потрібен тоненький гачок для в'язання носика. Також туліп 1,9 мм. І Alize Cotton Gold, вона в мене без етикетки, але ж щас я для прикладу покажу, як вона виглядає, хто може не знає. Alize Cotton Gold. І тут у нас в 100 грамах 330 метрів, 361 ярд. Це також потрібна чорна та червона для оформлення обличчя. Тут буквально 30-40 сантиметрів. Очі у мене трапецієвидні, 16 мм. Так, 16 мм. Якщо у вас є машинка для закріплення очей, то машинка вам також потрібна буде. Якщо немає, то я покажу, як справляюся з цим я. Ось такі оченята. Ви можете використовувати будь-які, які у вас є. Пара оченят нам потрібна для одного сніжочка. Потрібна голочка для пришивання носика. Ми тут пришиватимемо в цій ігрушці лише носик. Все інше будемо в'язувати. Оця ось голочка в мене тут лежить, я нею буду набивати. Дещо там носика додати трішечки десь кудись наповнювача, але краще використовувати шпажку. Також нам потрібні ножиці, маркер, я маркер завжди використовую, і запальничка, аби вставити оченята і запаювати всі ниточки, які у нас є. Все це в процесі в'язання я покажу, розкажу. І ще нам потрібен наповнювач. Наповнювач у мене стоїть поряд зі мною в великому пакеті, тому я показую кусочок, щоб ви зрозуміли. Ну що ж, почнемо в'язання. Починаємо в'язати з ручок. Набираємо 2 повітряні петлі. 1, 2. В другу петлю від гачка 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Другий ряд 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На цьому етапі я зазвичай оцей хвостик підтягую трішки, потім відрізаємо непотрібне і запаюю вогнем. Ось таким чином. І тепер він точно у нас не вилізе. Третій ряд. 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Четвертий ряд ми робимо 4 убавки.
Перша, друга, третя. Ось після третьої можна набити трошечки. 3 убавки зробили, наповнили холофайбером. І робимо останню 4-ту убавку. 4 убавки. Так. Тепер залишаємо хвостик десь 20-30 см. Стягуємо отвір, закриваємо його. Можна це зробити голкою, можна зробити гачком, нема різниці. Тихенько, аби нитка не порвалася. Такий кружечок виходить у нас. Тепер ми просовуємо під останній ряд наш гачок, дістаємо нитку і пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все. Нитку закріпили. І ручка в нас готова. Таких в'яжемо 2 деталі. 2 деталі ручок готові. Поки їх відкладаємо і будемо в'язати ніжки. Для ніжок ми набираємо також 2 повітряні петлі. 1, 2. В другу петлю від гачка 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Другий ряд, 1 стовпчик без накиду, прибавка. Повторюємо 3 рази. В рядочку повинно вийти 9 петельок. Тут поставлю маркер. 1, прибавка, 2, прибавка, 3, прибавка. Так же, як і в ручках, пропоную ось оцей хвостик запаяти. І таким чином ниточка не вилізе. Третій, четвертий ряд, 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ще один рядочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так. Наступний ряд, 5. 1 стовпчик без накиду, убавка. 1 стовпчик, убавка.
Другий стовпчик без накиду, убавка, третій стовпчик без накиду і убавка. На цьому етапі нам потрібно набити ніжку. Тепер у нас залишилось 6 петельок. Відрізаємо десь також 20-30 см хвостик, закриваємо наш отвір. Один, тепер друга петелька, третя, четверта, п'ята і шоста. Весь пушок приберемо. Тихенько стягли під наш останній ряд під петельки, засовуємо гачечок і пров'язуємо 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Закріпити ниточку. Такі детальки потрібно 2 штуки. 2 ніжки також готові. Їх також відкладаємо в сторону. І зараз будемо в'язати носика. Для цього ми беремо тонку пряжу і менший гачок. У мене це 1,9 мм. Тепер в кільце амігурумі набираємо 4 повітряні. В кільце амігурумі 4 стовпчики без накиди. 1, 2, 3, 4. Стягуємо. Другий ряд прибавка, 3 стовпчики без накиду. Прибавка і 3 стовпчики. Третій ряд прибавка 4 стовпчики без накиду. Так, четвертий стовпчик. Четвертий ряд прибавка 5 стовпчиків без накиду. Прибавка і ще 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4 і
5 стовпчик. Наступний ряд, 5, прибавка 6 стовпчиків без накиду. Прибавка. І 6 стовпчиків. Перший. Другий. Третій. Четвертий. П'ятий. Шостий. Пропоную цей хвостик заховати всередину, аби він нам не мішав. Не взяла з собою паличку, дерев'яну шпажку, тому ми цей хвостик трішки обріжемо, щоб не такий великий був. Шпажкою краще це робити, але що поробиш, не взяла. Ось так. Наступний ряд 6, прибавка 7. Так, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 петельок. Так, прибавка 7 стовпчиків без накиду. Нібито так. Прибавка. Сім стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5. Може, його сюди посадити, щоб вам краще видно було. 5, 6, 7. Так. І останній ряд 7, прибавка 8 стовпчиків без накиду. Прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер ми закріплюємо ниточку, залишаємо хвостик для пришивання. Це єдина деталь у нас, яку ми будемо пришивати. Трішечки наб'ємо. Це також краще робити з шпажкою, але, як я вже сказала, шпажку я забула взяти. Так, потім при пришиванні ми сюди ще трішечки додамо. Ось так виглядає наш носик. Пришивати ми його будемо саме так. Оце буде верхня частина, це нижня. Тобто, щоб він у нас був ось таким загнутим трішечки. Так, носик також готовий. Зараз будемо в'язати голову і тулуб. Починати в'язання будемо знизу, в'язувати ніжки, потім ручки, потім ми будемо вставляти очі, пришивати носика і закінчувати вже на голові.
своє в'язання. Тож починаємо. Набрати 2 повітряні петлі, в другу від гачка петлю вставляємо гачечок і набираємо 8 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Другий рядочок 8 прибавок. 1, 2, тобто повинно получитися 16 петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Тут також запаюю ниточку. В'яжемо наступний ряд, третій. 1 стовпчик без накиду, прибавка. Повторюємо 8 разів. В першу петлю ставлю маркер, прибавка. Другий стовпчик, прибавка. Третій стовпчик, прибавка. Четвертий стовпчик, прибавка. П'ятий стовпчик, прибавка. Шостий стовпчик, прибавка. Сьомий, прибавка. І 8 прибавка. В наступному ряду ми будемо в'язувати ніжки. В'яжемо 5 стовпчиків без накиду по тільцю. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер беремо ніжку. І за останні 2 петельки, тобто між 2 петельками, ось перша, ось друга. Ось таким чином заводимо гачечок і вставляємо в наступний стовпчик. І пров'язуємо стовпчик без накиду. Тепер оцю ниточку ззаді ховаємо, ця йде назад. Далі в'яжемо 11 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 11. І знову вв'язуємо ніжку. Точно так же сюди, сюди. І в наступний стовпчик попереднього ряду. Так, ось так. Цю ниточку перекидуємо назад. Ми зараз їх закріпимо, ці ниточки. І далі залишилось 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так. 1,
2, 3, 4, 5, 6. Наступний рядочок, 3 стовпчики без накиду, прибавка. Це в нас 5-й ряд. 1 стовпчик, другий, третій, прибавка. 1 стовпчик, другий, третій, прибавка. 1, 2, 3, прибавка. 1, 2, 3, прибавка. 1, 2, 3, прибавка. 1, 2, 3 і остання прибавка. Так, на цьому етапі я пропоную закріпити ось оці ниточки, ті, що від ніжок ідуть. Трішечки підтягли їх, зв'язали між собою, не сильно стягуючи, щоб знизу потім не було стягнутого полотна. Воно повинно бути таким кругленьким. Просто зав'язали і декілька разів зав'яжіть вузлики. Тим самим ці ниточки не вилізуть і не буде наша іграшка виглядати з ниточками. Залишили ось такі хвостики. Тепер що я роблю? І ось таким чином припаяли. Все. Ця ниточка трішечки вільно висить, але то не страшно, тут буде наповнювач, все закриється. Так, тепер наступний ряд. 6. 2 стовпчики без накиду. Прибавка. Далі в'яжемо по 4 стовпчики без накиду, прибавка. 1, 2, 3, 4, прибавка. 1, 2, 3, 4, прибавка. 1, 2, 3, 4, прибавка. Так, повторюємо 5 разів. 4 стовпчики без накиду, прибавку, повторюємо 5 разів. 4, прибавка. Тут прибавка йде. І останній раз 4 стовпчики без накиду. Прибавка. І залишається ще 2 стовпчики без накиду. Наступний ряд 36 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23. І в'яжу, і рахую, і щось думаю. Це 7-й рядочок, якому 36 стовпчиків без накиду. У 8-му рядочку будемо в'язувати ручки. Ручки потрібно в'язувати якраз над ніжками. Тут уже в кого скільки вийде стовпчиків, я думаю, але зараз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6, 7, 8, 9. І ось якраз буде тут 9 стовпчиків без накиду, в'язуємо ручку. Ручки в'язуємо так же, як і ніжки. Вводимо гачок в другу петельку, вводимо в першу, потім вводимо гачок ось так, цю ниточку назад і в'яжемо далі по животику. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і 17. На 18-й стовпчик будемо вв'язувати ручку. Знову вводимо в другу петельку, виводимо гачок в першу і стовпчик без накиду в попередній ряд. Трішки застрягло. Ось так. Ниточку назад, ручку вперед. І в'яжемо далі стовпчики без накиду до кінця ряду. Так, далі наступний ряд, 9. З 9 по 12 ряд, тобто це 4 рядочки будемо в'язати без змін, 36 стовпчиків без накиду. 9, 12, 4 рядочки, 36 стовпчиків без накиду. Я почала в'язати, закінчу ці 4 рядочки і повернусь до вас. Ви також пров'язуйте ці 4 ряди і будемо в'язати далі. Я пров'язала 9, 12 ряд, 4 рядочки, 1, 2, 3, 4. Далі ми в'яжемо 13 ряд, 2 стовпчики без накиду, убавка, потім 5 разів повторюємо 4 стовпчики без накиду, убавка і останні 2 стовпчики без накиду. Перший стовпчик, другий, убавка. І далі 4 стовпчики без накиду, убавка, повторити 5 разів. 4, убавка, 4, 2, 3, 4, так. 1, 2, 3, 4, убавка. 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 І останні 2 стовпчика без накиду. Наступний ряд, 14, ми в'яжемо 3 стовпчики без накиду, убавка. Повторити 6 разів. Перший стовпчик, 2, 3, убавка, 1, 2, 3, убавка, 1, 2, 3, убавка, 1, 2, 3, убавка. Нам зараз ще потрібно буде ручки запаяти, ниточки від ручок, і будемо вставляти очі. І останній раз 3 стовпчики без накиду, убавка. Так, тепер нам потрібно
запаяти ручки. Так як з ніжками в нас не вийде, тому що будуть хвостики дуже такі великі. Тому я пропоную протягнути ось сюди оцю ниточку. І ось таким чином її тут закріпити. Так. І з цієї сторони точно так же. Тепер ці хвостики обрізаємо і підпаяти їх. І цей хвостик також. Все. Зараз будемо вставляти очі. Цього разу в мене очі трапецеєвидні, і вони з дуже тугими заглушками. Очі 16 мм. Так, 16 мм. Так як заглушки дуже тугі, і в мене немає цієї машинки для того, аби очі вдягати, тому я вам покажу свій спосіб. Зазвичай у мене заглушки не такі тугі, але ж тут ці оченята мені сподобались, сюди вони підійшли найкраще. Так, зараз я очі лишні заховаю. Ці очі я купляла на Аліекспрес. В Туреччині я таких, на жаль, не бачила. Трапецеєвидні тільки з Китаю можна замовити в нас. Тепер очі ми вставляємо між 10-11 рядочком на відстані 6 стовпчиків без накиду. Тобто ми цей рядочок 14, 14, 15, оце я посчитала, так, порахувала. 14, 13, 12, 11, 10. Тобто десь тут подивимось. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Спробуємо вставити так. Глянемо. Це око сюди. І де в нас тут 6 було? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дивимося, чи рівненько вони стоять. Чи на одну петельку. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ага, на одну петельку потрібно з'їхати вправо, щоб було рівно. Так. І тут буде ще в нас носик. Так, по центру. Тепер що я роблю з заглушками? Обережно тримаємо за край заглушки і намагаємося підпалити. Тільки не підпаліть пальці, будь ласка. З цієї сторони також. Ось бачите, дирочка вже відкрилася. Тепер, щоб не замазати нам оце ось, обережно всовуємо. Зазвичай не дуже легко це, але ж, ух, втекла. Давайте спробуємо щось так, дирочку трішечки. Це нелегкий, а ще на камеру так взагалі дуже важко це зробити. О, вийшло. Так, бачите? Якщо у вас є механізм для закріплювання оченят, то, ой, вибачаюсь, то це ще краще, і там можна легко це зробити. Але ж у мене цього механізму нема, тому я спочатку підпалюю заглушку, потім ще розтоплюю
саме око. І ось таким чином його запаюю. Ось так. Ось так це виходить. Бачите, око не видно. Це на цьому сніжочку також зробила. Тепер друге око. Невже газ скінчився? Ні, є. Так, спробуємо з першого разу. Ай, як гаряче. Так, вдяглось тепер, головне, щоб не вискочило. Так, ніби добре. І запаюємо. Так, треба ще трошечки розплавити і запаяти. Так, а тепер ось таким чином, щоб вже точно не вилізло наше око. На камеру це робити дуже важко, я вам скажу, але без камери ви з цим впораєтесь швиденько. Так, ось такі оченята. На цьому етапі ми пришиємо носика. Нос буде між 8 та 11 рядом по центру. Тобто це у нас 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Тобто це десь ось так ось буде. Давайте ми так ось зробимо. І ось так. 14, 13, 12, 11. Так. І ось таким чином, пам'ятаєте, я казала, що в нас там, де прибавки, іде зверху, для того, аби носик дивився так трошечки вгору. Бо якщо ми його зробимо, пришиємо навпаки, наприклад, ось так, то носик буде дивитись вниз. Але вгору, мені здається, краще. Ось так в кожну петельку пришиваємо. Це можна зробити після того, як уже наб'єте іграшку, наповните холофайбером, як завершите в'язання. Але ж я роблю зазвичай, якщо є така можливість, то під час, поки ще іграшка наповнювачем не набита, тому що потім інколи вилізає холофайбер, такі не дуже гарні ворсинки терчать. Та й пришивати так набагато проще. Ага, нам же сюди ще треба наповнювача трішечки додати, як я казала. Багато не треба. Ось так. Рівненько пришивається, рівненько. У нас снігу взимку може і не бути, але сніжок буде. Або в машину чоловікові повішу одного, або під ялинку посаджу. Так,
Так, дивимось. Ой, не падає сніжочок, тікає. Тікає малеча. Ось так. І тут ниточку закріпимо. Закріплюємо ось таким чином. Відрізаємо хвостик. Так, носик готовий. Так, наступний ряд 15. В 15 ряду в'яжемо 1 стовпчик без накиду, убавка. Далі 2 стовпчики без накиду, убавка 5 разів. І на кінець ще 1 стовпчик без накиду. 1 убавка. Далі по 2 стовпчика 5 разів. 2 стовпчика без накида, убавка. 2 стовпчика без накида, убавка. 2 стовпчика без накида, убавка. Останній раз 2 стовпчика без накида, убавка. І останній 1 стовпчик без накиду. На цьому етапі нам потрібно наповнити нашу іграшку. Коли ми наповнюємо, ми робимо ось таким чином. Тобто бочки набиваємо і потім всередину додаємо наповнювача, щоб він кругленький у нас був, щоб рівненькі бочечки в нього були. Так, поки досить. Наступний ряд 16, 1 стовпчик без накиду, убавка. Повторити 6 разів. 1 стовпчик, убавка. Другий стовпчик, убавка. Третій стовпчик, убавка. Четвертий стовпчик, убавка. П'ятий стовпчик, убавка. Шостий стовпчик, убавка. Добавимо ще трошки наповнювача. І останній рядочок, 17-й, 6 убавок в'яжемо. Один. Два. Три.
4, 5 і 6 убавка. Відрізаємо хвостик, залишаємо, аби закрити нам отвір. Дістаємо цю ниточку. Дивимося, якщо потрібно, ще трішечки додати холофайберу, але ні, не треба. Такий сніжочок гарний виходить. Зараз ми цей отвір закриємо. Обережно, аби ниточка не порвалася. І далі я роблю таким чином. Ой. Ось так. Дістаю ниточку, зав'язую її. Можна тут ще декілька разів протягнути ось таким чином і ще й тут зав'язати, щоб вже точно вона в нас кріпенько сиділа. Тепер ниточку обрізаємо і хвостик ховаємо в голові. Прям всередині, аж між холофайбером, щоб воно не вилізло. Дивіться, наш сніжочок майже готовий. Так, нам холофайбер більше не потрібний. Зараз будемо оформлювати обличчя. Беремо чорну ниточку. Це можна відклеїти вже. Вишиємо вії та брови чорною ниточкою. На один стовпчик від ока відступаю. І десь ось сюди. І тут також. Тепер брівки. Ви можете вишивати довшенькі, можете вишивати коротші. Тут вже на ваш смак, як вам більше подобається, який вираз обличчя ви хочете, щоб у вашого сніжочка був. Ось так. Зав'язуємо декілька разів вузлики. Відрізати і заховати в голові. Ось так. Тепер нам потрібна червона ниточка. Я також беру тоненьку. Ярнард Alize Cotton Gold у мене. Зараз трішечки відріжемо. Ви можете пустити залишки своїх ниточок, якщо є. Будь-яка червона тоненька пряжа. І дивіться. 1, 2. Тобто це десь другий ряд. Також давайте зверху. Десь ось так. Під оком. Так, це буде тут. А ось оце 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ні, все ж таки тут, мабуть, буде. Зараз спробуємо, перевіримо.
так, до цієї голочки будемо вишивати. Вишиваю я таким чином. Вперед голка, вроді, називається цей шов, так? Тобто ось так. Далі отак. Цю ниточку трішечки затягли. Але то не страшно, можна поправити. Знову сюди вводимо. Сильно не затягуйте, щоб наша ниточка не заховалася в білій ниточці. Раз, два. Це сюди хай йде. Сюди. Ось так. Значить, це давайте сюди зробимо так, щоб нам рівненько вишити ротика. Далі ось сюди. Навіть якщо він буде не зовсім рівний, нічого страшного в цьому немає, тому що це іграшка. Іграшка-сніжочок, який може посміхатися чи може кривлятися. Тому тут може бути будь-який характер у нашої іграшки. Всі ви знаєте, що іграшки ми в'яжемо, і кожна із них зі своїм характером. Так. Дивіться, якщо здалеку, то все дуже добре виглядає. Тільки підправити треба трішечки. Ось так. Ось. Шикарно. Точно так же, як і війки і брівки. Зав'язуємо хвостики декілька разів. Відрізаємо. І хвостики ховаємо в голові. Ось так. Нам залишилось для нашого сніжочка зв'язати лише шапочку. Шапочку я зв'язала маленький помпончик. Ви можете зв'язати його будь-якого розміру. Хочете великий, хочете маленький, на ваш розсуд. Просто вам потрібно буде збільшити прибавки, збільшити основну деталь, там, де без прибавок, і потім зменшити. Я зробила такий невеличкий, тому, ой, вибачаюсь, покажу зараз, як буду в'язати я. Беремо білу пряжу. Перший рядочок, 2 повітряні петлі. Так, іди сюди тут посидь, щоб не мішав. В другу петлю від гачка 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Другий ряд. 1 стовпчик без накиду, прибавка. Повторити 3 рази. 1, прибавка. Другий стовпчик без накиду, прибавка. Третій стовпчик без накиду і прибавка. Наступний ряд 9 стовпчиків без накиду. Нам потрібно зв'язати 2 рядочки по 9 стовпчиків. Тобто це буде 3-й та 4-й. Ми спочатку в'яжемо 3-й рядочок. Нам ще потрібно закріпити хвостик ниточки, запаяти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. На цьому етапі я запаяю ниточку. Ось оцей хвостик, підтягла його трішки. Працює чи не працює? Працює. І запаяла.
Повертаємось до в'язання. Четвертий рядок також 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Можете набити зараз, а можете пров'язати декілька убавок. І тоді наб'ємо. Наступний ряд, 5-й, 1 стовпчик без накиду, убавка. Я пров'яжу зараз декілька стовпчиків, 1 убавка. І давайте ще й другий стовпчик без накиду, убавка пров'яжемо. І нам потрібно трішечки набити. Я забула, що нам для помпончика треба, прибрала його. Ой. Тут зовсім трішки, багато наповнювача не треба. І останній 1 стовпчик без накиду, убавка. 1 стовпчик без накиду і убавка. Убавку я не завершаю білою, я відрізаю і ввожу червону. Завершити останню убавку 5-го ряду потрібно червоною ниточкою. Потім біленьку підтягти добре. І наступний ряд, 6-й, 6 прибавок. Одна прибавка. Я ці хвостики вв'язую сюди, в цей рядочок, щоб вони не вилазили. Друга прибавка. І третя прибавка. Четверта прибавка. 5-та і 6-та прибавка. Тепер дивіться. В мене це буде іграшка не для ігор, тому я тут лише заховаю хвостики, і ось так вона буде виглядати. Ви ж можете саму шапочку ось сюди, так, наклеїти фетрове кілечко силіконом, щоб звідти не вилазив холофайбер. Але ж це вже на ваш розсуд. Я цього показувати не буду. Якщо вам потрібно, ви приклеїте. Ми в'яжемо далі. 7-й ряд, 1 стовпчик без накиду, прибавка. Повторити 6 разів. 1 стовпчик, прибавка, другий стовпчик, прибавка, третій стовпчик, прибавка, четвертий стовпчик, прибавка, 5-й стовпчик, прибавка і останній 6-й прибавка. Так, де наш маркер? Наступний ряд 8-й, 2 стовпчики без накиду, прибавка. Перший стовпчик, другий, прибавка. Остання прибавка. 9-й ряд, 3 стовпчики без накиду, прибавка, повторити 6 разів. Дивіться, ви можете
прикладати до голови свого сніжочка, тому що у кожного із нас свій стиль в'язання, своя щільність в'язання. Також залежить від того, які матеріали ви вибрали. Тому обов'язково треба буде вам прикладати до голівки сніжка шапочку, щоб зрозуміти, в'язати прибавки ще, чи може менше, чи може більше потрібно. Десь проскочила. 1, 2, 3, прибавка. Так. І останній раунд. 1, 2, 3, прибавка. Наступний ряд 10, 4 стовпчика без накиду, прибавка. Так, останній раунд дов'язуємо, прибавка. Це ми дов'язали 10 ряд. 11 ряд, 5 стовпчиків без накиду, прибавка. Повторити 6 разів. Тут ви можете зробити коло, яке не буде ось таким шестиугольником, так? Але ж на шапочці воно дуже добре виглядає. Тому в самому сніжочку я в'язала, зміщувала ці прибавки, а в шапочці я в'яжу без зміщення. 1, 2, 3, 4, 5, прибавка. І останній разочок, 5 стовпчиків без накиду, прибавка. Так, дивіться, верх шапочки в нас готовий. Я думаю, що якраз і для цього також буде гарненька. І капітошка, так, на капітошку схожий. Ой, вибачаюсь. Зараз будемо вводити білий колір. Будемо в'язати ось ці полосочки. Тобто, дивіться, останній повертаємо назад, незакінчений стовпчик робимо і вводимо білий колір. Далі ми будемо в'язати один стовпчик без накиду білим кольором, один червоним кольором. І таким чином будемо йти до кінця. Дивіться, почнемо білий колір, але закінчуємо червоним. Підтягли. Далі червоний колір, але закінчуємо білим. І таким чином ми будемо йти, чередувати їх. Червоний закінчуємо білим. Знову білий закінчуємо червоним.
червоний, білий, білий, червоний, червоний, білий, білий, червоний. І ось такі полосочки в нас будуть виходити. Таким чином нам потрібно зв'язати 5 рядочків, тобто це 12, 13, 14, 15 і 16 ряд. Давайте я ще трохи з вами пров'яжу, для того, аби закріпити знання, як хто, може, не знає, а хтось і знає. Ті в'язальниці, які в'яжуть давно, то цей спосіб знають зміни кольору. Ті, хто початківець, можуть і не знати, може це і знадобиться. Я сильно не затягую тут шапочку, тому що ниточки переплітаються, і хоч не хоч, нам не потрібна дуже сильна натяжка ззаді, аби потім шапочка не змогла налізти на голову. Тому я в'яжу слабенько. Якщо будете затягувати, то потім з трудом вдягнете шапочку. Це також треба мати на увазі. Так в'яжемо білий, червоний, червоний, білий, білий, червоний, червоний, білий. Зараз я дов'яжу до кінця цей рядочок, щоб ми з вами подивилися, як переходити на інший ряд. І далі будемо в'язати без змін 5 рядочків. Ну, ще 4 потрібно буде. В'яжеться легко, бистро, швидко, точніше, вибачаюся. І такий маленький релакс. Ось дивіться, ми закінчуємо цей рядочок, білий. І остання наша петелечка – це червоний. Червону також закінчуємо білим. І далі у нас готовий перший ряд. Далі точно так же, як ми в'язали перед цим рядочок, в'яжемо, у нас перша петелька трішки підтягнута, тому тугенька. І далі ми в'яжемо точно так, як в'язали до цього. Нам потрібно зв'язати 5 рядочків, без змін, чередуючи червоний та білий. Давайте закінчимо 5 рядочків і я повертаюсь до вас. Дов'язуємо останній рядочок, 16-й, до кінця. Ой, взяла, витягла. Так, біленька, це ось оця. Знову червоний, білий, білий, червоний. І ось оце у нас початок ряду. Ще раз. Червоний. І закінчуємо білим. Тепер хвостики відрізаємо. Ага, давайте зробимо так. На цьому етапі приміряємо шапку. В мене то вона підходить. Я вже її приміряла, дивилася. Але ви приміряйте шапку, аби подивитися. Можливо, вам потрібно буде зв'язати ще декілька рядочків, аби вона прям сиділа отак от по голові. Ви дивитесь уже по своїй іграшці. Після цього, як ви приміряли і вас все задовольнило, відрізаємо хвостики. Я відрізаю трішечки більші, ніж треба. Ви можете відрізати коротенькі, як вам зручно. Потім сюди закріплюємо її. Ниточку засунули. І далі нам потрібно цю ниточку закріпити. І цю, і цю. Тобто ми заводимо вниз, всередину шапочки, зі виворотньої сторони. І таким чином, ось тут ми зараз зав'яжемо вузлики декілька разів. Отак і ось так. І для того, аби шапочка, ниточки не вилазили, я їх також підпалю. Отуди полетіла. Тут можна зробити коротенькими їх. Підпалимо і ось таким чином.
Якщо ви пришиваєте або це іграшка для дитини, тоді вам потрібно сильніше його всередину заховати і десь якось так, аби не було видно, підпалити. Тут у мене трішки бракована ниточка була. І те, що на початку ми вводили ниточку, я її також підпаяю. Як я казала, в мене іграшка не для гри, тому мені підійде і таке паяння, вона буде сидіти під ялинкою та, мабуть, в чоловіка одну повішу в машині. Якщо він захоче, бо вона біленька, а ми живемо в селі, і чоловік працює на пильній роботі, тому може і не захотіти. Ось таку іграшку ми з вами зв'язали. Дякую, що ви в'язали зі мною. Підписуйтесь на мій інстаграм-канал. Буду вдячна всім за посилання, за поширення моїх відео. І якщо будете виставляти свої роботи десь в соцмережах, то обов'язково показуйте і мені. Я буду дуже рада побачити їх і залюбки поділюся ними у себе в сторіс. Всім гарного дня, мирного, тихого і всього самого найкращого.